так налили, що це паливо пішло через верх. І цей молодший брат спонтанно робить слідуючу річ. Він робить отаке, підставляє руки і так ловить цей бензин. Ну і що він там піймає? Нічого він не піймав. І отак, коли я думаю про великі чудні діла, про його повноту, про його всемогутність, я хочу піймати, і я нічого не можу зрозуміти. Я просто йому вклоняюсь і кажу: Бог, ти великий, ти прекрасний і ти чудовий. Слава Богу! І тепер з цим самим словом випереджуйте, я хотів би звернути до наших молодих сімей. І я їх хочу запросити сюди на сцену, тому сьогодні в нас цей святковий день. Я запрошую сім'ю Ісак. Батьки принесли Міхея. Будь ласка, проходьте. Сім'я Кінів принесли Вільяма. Сім'я Лебідь принесли Джорджа. Сім'я Ногін принесли Ейден. Сім'я Пилипчук Авію принесли. Сім'я Ворожбицьких принесли Тимофія. Це наше багатство, це наше благословіння. Проходьте сюди. Шановні наші брати і сестри, ми раді за ваші сім'ї, за ваші молоді сім'ї. Ми раді за ваших прекрасних діток, які Господь вам дав. І дитина, народження дитини – це велике чудо. І ми радіємо разом з вами. І перед тим, як ми будемо молитися, я хотів би вам тільки одну думку дати і одне слово на підставі того, що я ще не говорив. В пошані один одного випереджуйте. І книга пророка Даниїла говорить про цікаву історію. Написано, що коли в полон були взяті юнаки, хлопці, написано, що між ними були і синів Іудиних Даніїл, Ананія, Мисаїл та Азарія. І перейменував їх начальник євнухів Даніїла Валтасаром, Ананію Сідрахом, Мисаїла Місахом і Азарію Авденагом. Даниїл поклав в серці своєму не осквернятися стравами зі столу царського і вином, яке п'є цар, і тому просив начальника євнухів про те, щоб не осквернятися йому. Ось така цікава історія була у Вавилоні. Я хотів би, щоб ви зрозуміли контекст цієї історії. Молоді хлопці, які названі отроками або просто хлопцями, вони попали в полон. Вони попали в полон, вони були далеко від батьківщини. І який стан людини, коли вона попадає в полон? Послухайте, що говорить псалмоспівець. На річками Вавилонськими там сиділи ми і плакали, коли згадували про Сіон. На вербах посеред нього повісили ми арфі наш. Коли людина попадає в полон, це великий стрес для неї. І оці хлопці малі попали. Але вони не плакали, вони не здалися. Вони продовжили жити, їх вибрали для навчання. І зверніть увагу, що серед них не було їх батьків, можливо, родичів, не було пастора церкви, там не було. І вони знаходились в тяжких умовах, тому що в полоні, тому що без рідних. Мало того, поміняли їм імена. В них були одні імена, а їм дали зовсім інші імена. Для того, щоб зовсім все забрати. Але в них було щось в серці, те, що оці вороги не змогли в них забрати. Даниїл приймає рішення: я не буду осквернятися від питва і цієї їжі. Він був лідером в цій групі, і ця група його підтримала. І вони кажуть:
ми не будемо робити оцього нечистого діла. Як ви думаєте, на основі чого батьки, ці молоді хлопці, діти зробили таке рішення? На основі чого? Мабуть, знаєте, їх цьому навчили батьки. От те, що я хотів сьогодні сказати просте для вас, послухайте сестру серцем і запам'ятайте це. Батьки, випередіть Вавилон в вихованні ваших дітей. Життя ваших діток, воно похоже на цей білий листочок, аркуш паперу. Він чистий. Я сьогодні задаю вам риторичне запитання. Хто перший буде там записувати? Якщо ви запишете, то, можливо, у вас вийде такий гарний листочок з різними кольорами, хороший почерк, шрифт. Можливо, так буде. Не дай Бог, щоб вийшло отак, що не можна читати. Щось таке чорне, переписане, записане, недописане. Ви маєте сьогодні привілей випередити Єгипет, Вавилон, цей світ, для того, щоб першими написати на чистих, світлих, білих душах ваших дітей саме важливе. Тому я вас запрошую, уділяйте увагу Слову Божому, проголошуйте його, обітниці Божі, співайте, молюйтеся, благословляйте ваших дітей і з самих маленьких літ старайтеся вложити Божу науку в ваших дітей. Це такий курйозний момент. Цар Вавилонський захотів там записати щось на душу цих молодих людей, але він не встиг, тому що його випередили батьки оцих чотирьох молодих людей. Я вам бажаю цього благословення. І Біблія каже, навчи дитину на початку дорогу з її, і вона не зверне з цієї путі, коли і состариться. Тому уважайте на те, щоб ви вкладували ваших дітей, тому що це ваш пріоритет. Недавно в нашій церкві я розмовляв з однією сестрою, яка вже має дорослих дітей, має онуків. І вона каже, в моєму житті є переоцінка. Я кажу, яка переоцінка? Вона каже, я коли приїхала, я пішла на одну роботу, я пішла на другу роботу, я брала овертайми. А зараз, каже, думаю, для чого мені ті овертайми? А для чого мені була та друга робота? Однеї би хватило. І дітей пустила, і не все так добре. Тому, молоді сім'ї, вчіться на наших помилках, уділяйте максимальну увагу вашим дітям, і сьогодні ми проголошуємо благословіння для вас. Випередіть цей світ. У нас серйозна проблема сьогодні. Сексуальна просвіта в наших школах. І люди кажуть, як відпускати, треба їхати в інший штат. Ну, я не знаю, куди треба їхати, щоб втекти від цього беззаконня. Я не знаю, куди можна поїхати. Якби ми знали, куди можна поїхати, мабуть, ми всі поїхали, правда ми? В безпечне місце. Але ти нікуди не втечеш. І Біблія пропонує трошки інший шлях для того, щоб зберегти наших дітей. Випереджуй цей світ, випереджуй Вавилон, випереджуй сатану, гріх, нехороших друзів, випереджуй ти. І на сторінках Слова Божого ми знаходимо багато прикладів. Поки дочка фараона хотіла навчити сина свого Мойсея, то Мойсей вже був навчений. Йосип попав в тяжкі умови. Ми не знаємо, в яких умовах ваші діти будуть рости. Хай Бог їх благословить. Но заложіть їм фундамент такий, як Яків заложив для свого сина Йосипа. Він попав, а вже Яків випередив Єгипет. Ми читаємо про дом Рехава, сини, їм пропонують випити, а там вже батько їх, який мертвий, випередив. Ми читаємо про Тимофія, бабуся, мама випередила цей світ, і я хотів ці слова благословення призвати на ваших діток. Ти з дитинства знаєш слова писання, які можуть умудрити тебе. Тому одне тільки слово. Випереджуйте цей світ. Господь з вами, Дух Святий з вами, обітниці з вами. І ми зараз будемо з вами молитися. І Слово Боже говорить слідуюче. Чому ми з вами не хрестимо маленьких дітей, тому що Ісус не хрестив. Чому
Ми тільки молимося за маленьких дітей, тому що Ісус так робив. І коли принесли маленьких діток до Нього, Він їх взяв та поблагословив. І зараз я запрошую вас, давайте ми всі станемо. Служителі, будь ласка, пройдіть на сцену. І ми будемо благословляти на життя, на долю, на майбутнє цих маленьких дітей, ці молоді сім'ї. Ми будемо зараз благословляти в ім'я Ісуса Христа. Браті, сестри, давайте ми від щирого серця помолимося за діток, а також за їх батьків, піднесемо свій голос молитві. Молимося. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми приносимо до Тебе сьогодні цих діток. Ісус, ми дякуємо за ці дари. Ми дякуємо Тобі, Господь, за це благословіння разом з цими сім'ями. Алілуя! Алілуя! Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Господь! Алілуя! Величаємо Тебе, превозносимо Тебе за наші сім'ї, за шлюб, за те, що Ти дозволив батькам родити цих гарних діток. Ісус Господь, ми благословляємо іменем Господнім. Сьогодні батьки і церква смиряються перед Тобою, просять Твоєї благодаті, просять сили Твоєї, Господь. Алілюя! Славимо Тебе! Славимо Тебе! Величаємо Тебе, превозносимо Царя і Бога слави нашої. Ти Бог, дякуємо Тобі, що я і дім мій, ми будемо служити Господу. Алілюя! Алілюя! Ламаскам провода чесен. Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Господь! Святий і праведний, вічний Господь! Алілюя! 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 Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі за цей ранок, за цей день. З цими сім'ями, які принесли своїх маленьких дітей, щоб посвятити їх для слави Твоєї. Ми дякуємо з ними, що Ти оберігав, коли вони були зачаті, коли вони в утробі були. Ми дякуємо за хороші роди благословені, за те, що зараз ці прекрасні, чудові діти перед нами. Господі, і ми, як церква Твоя, сповідуємо перед Тобою і перед духовним світом, і призиваємо благословіння на Михея Ісак, на Вільяма Кінів, на Джорджа Лебіч, на Ейден Ногін, на Авію Пилипчук, на Тимофія Вирожбицького. Ми призиваємо благословіння Авраама через Христа Ісуса. Благослови долю, благослови майбутнє, благослови, Господі, щоб вони пізнали Тебе. Молим Тебе, вічний Господь, почуй сьогодні, моляться родини, сьогодні кличуть смирінні батьки, щоб Ти зберіг від сирітства, від хвороби, від всякого зла, щоб Ти дав здібності, мудрості, щоб Ти дав батькам виховати в настанові Господні. Я прошу Тебе, Господі, поможи не обманутися, використати на початку цей час для того, щоб закладувати серйозний фундамент для майбутнього життя цих діток. Господі, хай вони будуть місіонерами, пастирами, деяконами, хористами, служителями. Хай вони, Господі, будуть тими, хто буде представляти Тебе на цій землі в майбутньому. Ми дякуємо Тобі за наші сім'ї. Алілуя! Благословляємо на успіх, на розвиток, на духовний плід. Ми славимо Тебе, Господь. Алілуя! І в лиці цих молодих сімей ми благословляємо всі сім'ї в нашій церкві. Збережи від розлучень. Поможи, Дух Святий, не давати місця дияволу в наших взаємовідносинах. Поможи чоловікам і дружинам шанувати один одного, вічний Господь. Дякуємо Тобі, що Ти благословляєш, що наші діти плачуть, сміються, кричать. Ми славимо Тебе, Господь, за це служіння. Тобі пошана від нашої церкви, від кожної сім'ї, в ім'я Триєдиного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, ми вас вітаємо і поздравляємо. Ви можете зайняти ваше місце.